В ефірі телекомпанії «Крук новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян, вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Одеський міський голова потрапив до трійки найбідніших мерів України. Офіційно його зарплата ледь перевищує прожитковий мінімум. Провал на вулиці Канатній, утворившися після капітального ремонту теплотраси, не можуть усунути вже тиждень. Торгова епідемія дісталася до Слобідки. Одеська мерія будує черговий базар на зеленій зоні біля Слобідської лікарні. В Одесі відкрилася благодійна виставка пряникових будиночків. Одеський міський голова Геннадій Труханов знову потрапив до трійки лідерів, цього разу найбідніших мерів міста України. Як вдалося з'ясувати активістам громадського руху «Чесно», річна зарплата нашого міського голови – одна з найнижчих в країні зарплат серед мерів. Чутки про те, що наш мер – найбідніший мер в Україні, підтвердилися. У всякому разі, до такого висновку прийшли активісти громадянського руху «Чесно», які чесно розрахували всі доходи всіх міських голів держави. І прийшли до несподіваного, у всякому разі для одеситів, висновку. Геннадій Труханов знову потрапив до трійки лідерів найбідніших мерів нашої країни. Обігнали, в сенсі відстали у дохідної частини від нього лише мер Кропивницького та мер Маріуполя. Причому ні той, ні інший населений пункт не може хвалитися тим, що це місто-мільйонник. В Маріуполі живе близько півмільйона чоловік, включаючи жителів прилеглих СМТ, ну а Кропивницький і зовсім трохи більш ніж 200 тисяч. Чи то є Одеса? Мільйонне місто і навіть за деякими даними південна столиця, тобто є де розвернутися. І тут на тобі. Наш міський голова в рік ледь нашкрябує 68 тисяч гривень, тобто приблизно 5600 гривень на місяць. Геннадій Леонідович Труханов займе третє місце за бідністю серед міських голів України. Бідніше нього лише мер Кропивницького та Маріуполя. А насправді цей аналіз дуже показовий для того, щоб встановити трешовий такий дисбаланс між розпорядниками коштів, розпорядниками мільярдів фактично бюджетних і їх офіційною зарплатнею. Це дуже показово, тому що очевидно, що фактично цей аналіз показує, що наш міський голова, окрім того, що він знаходиться на межі бідності, він не може мати законних засобів для існування. Відразу скажемо, як розумне обличчя ще не ознака розуму, так і крихітна офіційна зарплата не ознака безрозумності нашого мера. Скоріше навпаки, бо зрозуміло, що чим менш законний дохід, тим більш можливостей для незаконного збагачення і дерибану віреного йому міста, особливо коли під руками 10-мільярдний бюджет. Крім того, що це дикий популізм, встановити собі якийсь прожитковий мінімум як зарплатню, а мати насправді накопичувати кошти неформально, займаючись дерибаном, займаючись розпилом спільної власності. А як же зазначений в торічної правди декларації нерухомі володіння Геннадія Труханова? Приватний будинок площею 252 квадратних метрів і квартира площею 131 квадратний метр. А як же акції нафтопереробного заводу, зазначений ним цілком офіційно у власній декларації? Або вони були просто подаровані невідомим Геннадію Леонідовичу благодійником? Зрештою, на які такі грошики потішив себе наш мер годинниками Rolex, Ulis Nardin, Patek Philippe, Breguet? Вартість кожних таких наручних годинничків натурально набагато перевищує всю зарплату Геннадія Труханова, причому навіть не за один рік. Це все звідки у нашого мера? Нажито непосильною працею? Так що як не бідкайся, Геннадій Леонідович, так збільшити власний капітал – це особливий талант потрібен. Як то кажуть, щоб він жив на одну зарплату. Величезний провал глибиною декілька метрів на вулиці Канатній з'явився тиждень тому. Цікаво, що утворився він в тому самому місці, де ще зовсім нещодавно міська влада займалася капітальним ремонтом теплотраси. Ось вже майже тиждень міська влада не може впоратися з провалом, що утворився на вулиці Канатній. Яма, яка утворилася під асфальтовим покриттям глибиною декілька метрів, а її розміри в діаметрі ростуть з кожним днем. Відмітно, що з'явилася вона відразу після закінчення капітального ремонту теплотраси, який тривав майже місяць. Незрозуміло, чим тоді займалися будівельники і як треба було схалтурити в роботі, щоб після того, як проклали нібито нові труби і зробили дорогу, відразу утворився провал. Але найдивовижніше, що признаватися в халатності і визнати свою провину
міська влада і їх підручні не поспішають. Коментувати події у них просто не вистачило духу. Що случилось на цьому часі? Террор! Что случилось на этом участке? Подскажите мне. Дайте пройти. А что ж вы убегаете? Да кто убегает? Ну, что? Ну так скажите, что произошло здесь? Женька, привет! Ребят, ну это не смешно даже. Что все убегают? Ну скажите, что произошло? Так я здесь вообще посторонний человек. Что вообще, да? Вообще, да. Не давши пояснень, чиновники понадіялися перекласти провину на «Інфоксводоканал». Ніби це їх колодязь, і провал утворився з їх вини. Але, як виявилось насправді, все далеко не так. Після обстеження було встановлено, що прориву в комунікаціях самого водоканалу не було. Все в робочому стані, а підмивання колодязя горканалізації сталося з боку теплотраси. І комунікації водоканалу не є причиною провали. Це означає, нова теплотраса, зроблена за бюджетні гроші, знову вимагає ремонту. І сміх і гріх, це доведеться знову прикопувати взимку канатною латати труби. І знову місто стане в пробках. І як завжди, на ремонт доведеться виділяти чергові мільйони. Після усього побаченого стає страшно подумати про те, що капітальний ремонт теплотраси від міської влади не витримав і місяця. А робився він всюди, по всьому місті, за наполяганням самого Геннадія Леонідовича, який усім розповідав про поганий стан теплотрас і про те, що усі труби доводиться міняти повністю. А що ж тоді поміняли насправді? А нічого. І гарантії того, що на вулиці в Базарні, Сегецькій, Пастера і інших не повторіться подібне, абсолютно немає. Ось вам і увесь капітальний благоустрій по-трухановськи. Міським чиновникам і депутатам з команди Геннадія Труханова хочеться ще грошей. Якнайбільше і швидше, поки є що продавати і здавати в оренду. А самі вони сидять на своїх місцях. Найпростіше – будувати нові базари. Скрізь, де залишилися вільні ділянки. Торговий свербіж міської влади, очевидно, не лікується. І тому будична хвороба набула характеру епідемії. Інфекція поширюється з величезною швидкістю. Вона охопила вже і Слободку. Нові будки поставили на газоні уздовж стіни Слобідської лікарні. При її будівництві наші предки, люди з цивілізованим європейським мисленням, видно розраховували, що будуть рости тут травичка, кущики і квіточки. І повітря чистіше, і очам приємніше. Мерії Геннадія Труханова потрібні лише гроші. А будь-яка там краса природна, порожня романтика інтелігентів. Такі діяння в Одесі називаються підтримкою малого бізнесу. Очень много. Эта будка вообще портит весь вид. Я не знаю, она мне вообще не нравится. Та еще может как-то терпимо, а это вообще никуда не годится. Как-то, думаю, будет действительно некрасиво. Везде, в цивилизованных странах, там, где занимают зеленую зону, в отместку садят столько же зеленых деревьев, которые бы могли быть на этом месте. Так что здесь должен, у нас есть закон. Он почему-то не соблюдается. Вот они посадили, заняли зеленую площадь. Вот пусть вот здесь вот эту зеленую зону и заполнит тем, что они забрали у природы. Мне не очень приятно, когда здесь ходят люди, покупают непонятно что. Ну, как-то такое некрасиво. Цілком можливо, це тільки початок. Під парканом ще багато місця. Є де поставити десяток павільйонів. І неважливо, що буде наш народ йти вже не вздовж газону, а через торговий ряд. Та що там якийсь газон, якщо у нас вирубати пару десятків дерев – справа звичайна. Чиновнику головне – встигнути набити кишені тугіше, поки сидиш в своєму кабінеті, а не за ґратами. А потім, в разі чого, можна і поділитися, з ким треба. І всі будуть задоволені. Всі, крім справжніх одеситів. Олександр Виноградов, Андрій Терешенко, компанія «Круг». По рахунках краще платити, інакше можуть бути проблеми. Особливо це актуально напередодні Нового року. «Інфоксводоканал» посилив роботу з боржниками. Після попереджень переходять до більш дієвих методів, наприклад, відключення від водопостачання. Селище Шевченко – приватні будинки, більшість з яких в кілька поверхів. А ось платити за рахунками чомусь ніхто не поспішає. Наприклад, абонент філії «Інфоксводоканал» з вулиці Ракетної, не дивлячись на всі попередження, так і не спромігся погасити накопичений борг. В результаті прийнято рішення про відключення його від централізованого водопроводу. Согласно діючому законодавству, неоднократно, дважды в місяць, і письменно, і в усній формі, даний абонент був повідомлен, що сума долга составляє 1875 гривень, но на протяжении трех месяцев абонент грубо нарушає действующее законодательство України, ігнорує оплату. Фахівці на місці за допомогою георадара шукають місце підключення і визначають, де саме знаходиться труба. Музика.
Всі роботи проводяться із залученням охоронної служби. Справа в тому, що на цю адресу працівники інфоксводоканалу вже виїжджали кілька днів тому, але абонент чинив опір та не дав провести відключення. На наши законные требования по погашению долга, предупреждение неоднократно, значит, в грубой форме начали в нашу сторону нецензурную бранью обращаться, и было противодействие их физической силы в отношении наших сотрудников инфоксводоканала. Помітивши техніку у себе під парканом, зі своїми претензіями вийшла господиня будинку. Жінка не розуміє, чому її відключають, адже, за її словами, ніяких заборгованостей у неї нема. На 300 гривень. По лісовому вашому счету оплат ніяких не производили. Сума долга, як осталась, 1875 гривень, так вона і є. Я не розумію, чому. Можемо перевірити. Оплата не происходила с мая месяца. К этому адресу неоднократно были направлены предписания, претензии на погашение задолженности со стороны абонентов. Никаких реакций не производилось. Выписан ряд заданий на отключение данного домостроения от задолженности. Теперь, чтобы снова отримувати послуги від інфоксводоканалу, абоненту доведеться поїхати до водосбуту и погасити вже накопичений борг. Ну и, звичайно ж, оплатити виїзд бригади. Абоненту необходимо будет погасить полностью всю сумму задолженности. После этого обращается к нам с заявлением на подключение. Каждому абоненту идет индивидуальный расчет на подключение. Данный випадок, на жаль, не поодинокий. Щоденно від послуг водоканалу відключаються близько 50 боржників. І кількість відключень до кінця грудня ще збільшиться. Як кажуть у водоканалі, це вимушена міра, що дозволить не залишити місто у новорічну ніч без води. Інфоксводоканал обращається ко всім потребителям, ко всім одеситам, погасити всю задолженість за услуги водоснабження і водоотведення, чтобы в канун Нового года не было никаких либо неприятностей. А тим часом борг одеситів за воду тримається на позначці 140 мільйонів гривень. Інфоксводоканал нагадує, що на офіційному сайті підприємства розміщено списки боржників, яким буде відключено послуги у випадку неоплати. А щоб кошти були зараховані вчасно та свята були з водою, а не зі службою по відключенню, бажано не відкладати оплату на кінець грудня. Низький рівень вакцинації серед населення став головною причиною спалаху епідемії кору в Україні і Одеській області. В Україні зафіксовано більше 2000 випадків захворювання. Про вакцинацію і профілактику дивіться далі в нашому сюжеті. Як повідомляють в Міністерстві охорони здоров'я, більше половини людей, які захворіли кору в Україні, це діти до 17 років. У Одеській області ситуація куди гірше. Из всей заболеваемости до 65% это все-таки составляют дети. Надо сказать, что практически у нас поражена вся область, но до 50% от всей заболеваемости это город Одесса. Лікарі стверджують, що планова вакцинація пройшла успішно, але під час епідемії її не вистачає. А ось від додаткового щеплення відмовилися майже половина дітей. Тотальный отказ от прививок, он привел к тому, что у нас очень много детей поступает и до года больных корью, и взрослых, то есть уже, в общем-то, если на сегодняшний день в инфекционной больнице состоит 83 человека больных корью, то из них 55 детей. То есть фактически, если посмотреть, то, конечно же, эти цифры отличаются от того, что было раньше. Лікарі запевняють, що вакцинація повністю безпечна і сертифікована Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Також необхідно дотримуватися правил профілактики і при виявленні симптомів негайно звертатися до сімейного лікаря. В Одесі відкрилася щорічна вже п'ята за рахунком благодійна виставка пряникових будиночків. Протягом декількох днів помилуватися смачними експонатами виставки може будь-хто. А вже 23 грудня кожна з представлених солодощів буде продана за аукціоном. День Святого Миколая – саме час подумати про казкові чудеса. І найкраще зануритися в прекрасний світ казок, можливо, побувавши на виставці пряникових будиночків, яка відкрилася в одному з виставкових залів в центрі 4 Сіті. Власне, це є пряникове чудо, інакше побачене і не назвеш. Ось вони – палаци та намети, хатинки та будиночки. Кожен з них – справжній витвір кулінарного мистецтва, не кажучи вже про естетичне задоволення, яке відчуває, дивлячись на таку собі красу звичайний глядач. До того ж, до пряникових будиночків
в цьому році додалися пряникові космічні кораблі, пряникові інопланетяни, пряникові сонячні системи і пряникові літаючі тарілки, пряникові ракети і навіть пряникові персонажі зоряних війн. Адже тема цьогорічної виставки – космос. Вот ракета. А чем? А, не, как бы, она как бы космическая. Самая космическая. Там портал есть еще. Пускай они не приехали, но мне все равно хотелось. Мне все нравится. Що казати про дітей, якщо дорослі на цьому пряниковому святі теж трохи впадали в дитинство і з задоволенням пустували. Да прибудет с тобой сила. А якщо серйозна виставка пряникових чудес не тільки несе задоволення для учасників і глядачів, але ще й дуже корисна. Щорічно за допомогою аукціону солодкі шедеври йдуть з молотка. Йдуть для того, щоб можна було зробити добро для нужденних. Знаете, это такое очень действие, такое как для удовольствия. Мы решили, что такой акцией мы подскажем, что нужно участвовать в таких благотворительных аукционах, нужно привлекать внимание людей к проблемам, ну и, естественно, поздравлять всех наших жителей города с праздником. В цьому році нашої з вами доброти дуже потребує один маленький хлопчик – Петрик Попас. В этом году мы собираем деньги на лечение ребенку. Уже 4 года подряд мы собираем именно средства для лечения детей. У нас есть друзья, партнеры, это такое, сообщество такое волонтеров «Время добрых дел». И у них есть подопечные, которые в той или, ну, или другой степени нуждаются в этой помощи. В этом году это вот одессит, 5-летний одессит. Петя Попас, и у него опухоль мозга. Очень сложное название этого диагноза, и сейчас он находится на лечении в Минске. Тільки подумайте, 3 роки з 5 років свого маленького життя Петрик Попас бореться з недугою. Але, як кажуть лікарі, у нього є всі шанси перемогти хворобу. Тільки нам всім треба бути трохи добрішими та щедріше. І тоді у маленького Петрика, як у всіх інших маленьких хлопчиків і дівчаток, що живуть в нашому місті, буде можливість кожен новий рік загадувати своє найпотаємніше дитяче бажання і час дочекатися, щоб воно обов'язково збулося. Аукціон смачних пряникових будиночків відбудеться вже на цих вихідних. День Святого Миколая – свято для всіх добрих людей, але серед них є ті, кому тепло і підтримка необхідні більше. Громадська організація «Віра, надія, любов» і бібліотека імені Михайла Грушевського провели святковий дитячий вечір. На святковий вечір запросили дітей, учасників бойових дій в Донбасі, багатодітних сімей, переселенців з країн Азії та Африки. Гостям розповіли про історію української вишиванки, традиціях зустрічі Святого Миколая, про Різдво Христове, приготування 12 пісних страв і колядування. Святой Миколай спускався, седобородий, красивий Святой Миколай в золотій одежді, в білому колпакі, спускався на серебряні вірьовочки, значить, з небес, і діткам з двома, з одним ангелом і з чертиком. Значит, ангел рассказывал, те детки, которые в течение года слушались, то Святой Николай им ставил сладости, конфеты, печеньки николайчики, а чертик говорил, что детки не слушались, и тем родители ставили, родители Святой Николай ставил розги. Потом Святой Николай все записывал в золотую книгу, и на следующий год смотрел, если детки стали хорошо слушаться, и учиться, и слушать родителей, то, соответственно, он им ставил сладости и конфеты. У центрі народного свята завжди були пісні і танці. Вони теж частина духовної історії нації. Я буду проводити з дітками частину ігор і хороводів. Це буде весело, радісно, щоб показати дітям, що радуватися можна кожен день. Це більше в народних традиціях, народні ігри, танці, хороводи, ну і новогодні танці теж будуть немного. Святий Миколай приходить в ніч на 19 грудня. Вранці хлопчики та дівчатка вже діляться враженнями від його подарунків. Сьогодні було дуже весело. Сегодня все дети просыпались и видели у себя под подушками интересные, ну, как бы подарки. И, наверное, мы все в классе обсуждали, кто кому какие подарки подарил. Мы сегодня в классе очень много говорили. Когда пришли в нашей начале школы, было все украсено к празднику Святому Николаю. Мы делали на художественной праці, делали разные поделки к Святому Николаю. Очень хорошие. День Святого Миколая, як всі інші свята, можливість ненав'язливо попрацювати з дітьми, які потребують допомоги психолога. Їх зараз досить багато, особливо серед приїжджих з регіонів, де йдуть війни. З
детьми до 5-8 лет. Это в основном игровые корректирующие программы работы, а детьми постарше используются другие способы. Есть не индивидуальные, есть групповые подходы. Это уже тоже индивидуально по ребенку, по его состоянию. Какая потребность у ребенка есть в коррекции. Представники різних культур завжди можуть знайти спільну мову. Пісні, танці, хоровод є у всіх народів. Олександр Виноградов, Андрій Терещенко, телекомпанія «Круг». Наш випустовий добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про усе важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34-00-76. Гарних вам новин! Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 20 грудня в Одесі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 морозу, вдень 0-2 градуси тепла.